Бен Волес, британський міністр оборони, може очолити НАТО. Таке припустив американський президент під час прес-конференції зі своїм британським колегою Ріші Сунаком. Джо Байден зазначив, що кандидатуру майбутнього генсека Альянсу ще треба узгодити між усіма членами, бо таке рішення ухвалюють консенсусом. Водночас Волеса він назвав дуже кваліфікованим. Він популярний у США завдяки своїй центральній ролі у створенні міжнародної коаліції з підтримки України. Він також довів оборонні витрати Британії до 2,25% ВВП і наполягає на тому, щоб вони досягли 3% до кінця десятиліття. Вибори нового генсека НАТО мали відбутися у вересні 2022, однак їх перенесли на рік через війну в Україні. Такою була остання інформація в цій годині. За 20 хвилин у нас продовжується марафон «Незламна країна», тому залишайтеся з п'ятим і не перемикайтесь. До зустрічі. Ми завжди з тобою. І в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на ютуб п'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!